7 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Двоє українських захисників загинули і двоє зазнали поранень внаслідок бойових дій на сході країни. Загиблі – це кулеметниця Яна Червона та боєць Олександр Милютін. Ворожа міна 120-го калібру розірвалася у бліндажі на позиціях 54-ї бригади. У Яни залишилося двоє малих дітей. Загалом, упродовж минулої доби окупанти 10 разів обстрілювали позиції наших військ, щоразу із забороненої зброї. Під ворожим вогнем опинилися опорні пункти біля Верхньотурецького, Гнутового, Широкиного та Авдіївки. Противник активізувався і неподалік Попасної, Катеринівки і Новозванівки. Наш кореспондент Ігор Левинок напередодні побував на позиціях поблизу Авдіївки. Про ситуацію там у його матеріалі. Передова в районі Авдіївки. Вузенькою стежкою крок у крок прямуємо до наших нульових позицій. Обабіч поле скрізь заміноване. Часто трапляються сліди від вибухів, глибочезні вирви, щоправда, не свіжі. Ділянка фронту неподалік від Донецької фільтрувальної станції. Для них це вигідна позиція. Чому? Тому що відкрите повністю поле. Нам не вигідна позиція. Тому що вони знаходяться на висоті, а ми стоїмо. Ще півтора року тому тут точилися запеклі бої з танками та артилерією. Окупанти намагалися відкинути наших армійців від ДФС, над якою українські солдати встановили вогневий контроль. Та зусилля російських найманців успіхом не увінчалися. Вони намагалися зайняти цю позицію. Чому? Тому що їм вигідно відкрити повністю. Їхні позиції там, їхні тут. Супротивник з трьох боків. Ця позиція немов клин в обороні бойовиків. Наші солдати кажуть, і нині цей напрямок неспокійний. До того ж, окрім ворогів, які закріпилися на висотах, тут ще й по землі повзають небезпечні сусіди. Навіть в окопах слід бути надзвичайно обережними і дивитися під ноги, аби раптом не наступити на ось такий сюрприз. Це степова гадюка. Її отрута небезпечна для людини. І хоча ворожа артилерія наразі сюди не б'є, зате кулі свистять, та ось такі смертоносні залізяки прилітають ще й як. От, де тут укатана глінка, там ударився, виходить, тротил висипався, а ця болванка улетіла. По стеклу, може, 200, ну 300 були б всі, хто тут знаходився. Якраз у нас була перестрілка, працювали снайпера. Утім, українські бійці розповідають, зараз бойовики притихли, немов на щось вичікують. Та солдати певні, тут, в окопах, вони готові до всього. Є зброя, є забезпечення. У багатьох за плечима досвід ще тих гарячих боїв на початку війни. Кажуть, агресора не бояться, ба навіть навпаки. Нехай окупанти тричі подумають перед тим, як напасти на українців. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер». Контрольно-пропускний пункт Гнутове на лінії розмежування закриють на реконструкцію. Про це повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил. Там зазначають, нікого не пропускатимуть із 5 по 7 квітня. За цей час планують оновити дорожнє покриття, під'єднати пункт до мереж електро- та водопостачання і водовідведення. Петро Порошенко звернувся до уряду з проханням організувати перевірку на поліграфі всього керівного складу «Укроборонпрому», зокрема тих, хто відповідає за фінансову діяльність. Результати президент попросив надати правоохоронцям. Перевірити діяльність «Укроборонпрому» також має Рахункова палата із залученням громадських організацій. Ми звертаємося до уряду з проханням забезпечити організацію досліджень на поліграфі всього керівного складу державного концерну «Укроборонпром». Списки підготуйте окремо, хто має пройти аудит. І прошу включити туди і керівників державних підприємств оборонно-промислового комплексу. І керівників підприємств, і ті, хто відповідає за фінансову діяльність. ЦВК опрацювала 99,88% електронних протоколів на виборах президента. Згідно з результатами, на першому місці залишається шоумен Володимир Зеленський. Він отримав 30,23% голосів. Президент Петро Порошенко на другому місці. За нього свої голоси віддали 15,95%. На третьому – лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. У неї 13,39%. За кандидата від опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка свої голоси віддали 11,67% виборців. Він замикає четвірку лідерів першого туру. Другий тур виборів президента України, до якого виходять Володимир Зеленський і Петро Порошенко, має відбутися 21 квітня.
Українці закликають кандидатів у президенти, які вийшли у другий тур, провести публічні дебати. Заклик поширили у соцмережах. На додачу, на сайті Верховної Ради зареєстровано електронну петицію про обов'язковість дебатів перед кожним туром виборів. Наразі її підтримало майже 2000 людей з 25 тисяч необхідних. Нагадаю, від дебатів перед першим туром кандидати відмовилися. Гарантувати безпечний прохід українських суден Керченською протокою та розширити масштаби повітряної розвідки в Чорноморському регіоні мають намір у НАТО. Про це напередодні на брифінгу у Вашингтоні заявила постійна представниця США при Альянсі Кей Бейлі Гатчинсон. Вона підтвердила, що вже сьогодні під час дводенної наради голови зовнішньополітичних відомств НАТО схвалять відповідний пакет заходів. На думку Гатчинсон, нині необхідно докласти зусиль, щоб країни Чорноморського регіону були вільними від російського втручання. Йдеться про пакет заходів, який зміцнює розвідку, повітряну розвідку, а також передбачає спорядження більшого числа кораблів країн НАТО в Чорне море, щоб гарантувати безпечний прохід українських суден через Керченську протоку та Азовське море. Це дуже важливо також для Болгарії та загалом усіх держав Чорноморського регіону. Ми маємо бути упевнені, що ці води та країни у регіоні є вільними від російського втручання. Росія розміщує оборонне озброєння у Криму, а Крим – це частина України. Пожежа у зоні відчуження. Напередодні поблизу селища міського типу Поліське зайнялися 20 гектарів сухої трави та 30 напівзруйнованих будівель. Вогонь гасили майже сотні рятувальників, залучили також понад 20 спецмашин, літак і вертоліт. Пожежу вдалося локалізувати. У передмісті американського Г'юстона, штат Техас, горить хімічний завод. Вогонь уже забрав життя однієї людини. Ще двох ушпиталили з тяжкими опіками. Над територією підприємства здіймається стовп чорного диму. Дороги навколо нього перекриті. Людей, які проживають у радіусі однієї милі, закликають сховатися у притулках. На гасіння пожежі спорядили кілька бригад вогнеборців, та локалізувати її наразі не вдалося. За попередніми даними, причиною займання став вибух резервуара з ізобутиленом. Цю речовину використовують для виготовлення авіаційного пального. Брекзит знову відкладають. Тереза Мей проситиме у Брюсселя ще одного відтермінування. Прем'єрка виступила з такою заявою після екстреного багатогодинного засідання уряду. На думку Мей, цей крок необхідний, адже парламент не може ухвалити жодного рішення щодо форми виходу з ЄС. Спершу Брекзит мав відбутися 29 березня, потім через невизначеність політиків його перенесли на 22 травня. Та якщо угоду не буде ухвалено, покинути ЄС доведеться раніше, 12 квітня. Педагогічний бебі-бум. У початковій школі міста Годдард в американському штаті Техас майже одночасно завагітніли семеро із поміж 15 вчительок. Дві з них уже днями встигли народити. Директорка школи каже, стикається з таким уперше, але попри це зуміла знайти заміну всім працівницям, які йдуть у декретну відпустку. Жінка жартує, може, варто влаштувати при школі ще й дитячий садок. Рідкісний діамант продали на аукціоні у Гонконгу. За коштовний камінь овальної форми покупець із Японії заплатив майже 12 мільйонів доларів. Торги тривали не довше 10 хвилин. Вага діаманта понад 88 каратів. Його відшліфували з алмаза завбільшки 242 карати, знайденого у копальні в Ботсвані. Зазвичай ми не оприлюднюємо імен наших покупців, але цього разу попросили дозволу у нового власника, який є приватним колекціонером з Японії. Діамант назвуть на честь його старшої дочки. Пухнаста селебриті берлінського зоопарку отримала ім'я. Чотиримісячне біле ведмежа назвали Гертою на честь місцевого футбольного клубу, який і буде спонсором дитинчати. Із цієї нагоди у звіринці влаштували свято. Маленька Герта розважала гостей іграми з м'ячем, купанням у ставку поруч зі своєю мамою Тонею. Маля народилося на початку грудня. Доглядачі відзначають, дівчинка добре розвивається і швидко набирає вагу. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.